Скільки психологічних розладів ви діагностували чи знаходили схожі з ними за останні 5-10 років? Які це були розлади чи проблеми? Цифрова залежність? Прокрастинація? Депресія? Тривожність? Ну чи які ви ще там назви чули від своїх улюблених наукпоп-блогерів? Подожди, одна темка зараз вистрелить і ми з тобою заживемо, я тобі обіцяю. Коротше, знайди роботу. А ти куди? Податково. Депресія, саморозвиток, добрізм, цифрова залежність, цифрова деменція, наука ПО, критичне мислення, добрізм, прокрастинація, мотивація, самодисципліна, добрізм. До речі, хочу вам нагадати про свого постійного спонсора Мандьош, на якому ви зможете оформити грошову допомогу з безробіття від держави, якщо у вас є психічний розлад. Переходьте з добрізм, мотивація, самодисципліна, добрізм. До речі, хочу вам нагадати про свого постійного спонсора Мандьош, на якому ви зможете оформити грошову допомогу з безробіття від держави, якщо у вас є психічний розлад. Переходьте за моїм посиланням і отримайте. Так. Тест. ОКР, ні. Депресія. Тест. Депресія. Лайн. Так. У вас був знижений інтерес до задоволення чи виконання буденних справ? Ну, да. У вас був гарний настрій, ви були пригнічені або мали відчуття безвиході? Да. А було важко заснути, або у вас був цей сон, або ви надто багато спали? Майже щодня, да. Ви відчували втому або брак сил? Майже щодня. Ви погано себе думали, вважали себе невдахою? Да, є, я майже щодня. Так, так, діслати. 24. Ви виявляєте тяжку депресію, ми рекомендуємо вам негайно звернутися до професійного психолога. Алло, Ірина Олексіївна, мені вас порекомендували на сайті для психологів. Я пройшов тест і, мені показало, що у мене тяжка депресія. Перед тим, як викладати основну тему цього відео, я хочу зробити невеличку примітку, аби запобігти хибній або навіть і деструктивній інтерпретації цього відео. Цим матеріалом я не маю цілі спростувати чи піддавати сумніву сучасні психічні або психологічні проблеми населення України, адже враховую те, що майже на кожного з нас в різній мірі впливає одна величезна гіпердеструктивна змінна – війна, через яку психічний стан українців переживає дуже тяжкі часи. І давайте трішки ознайомимося з цифрами. За даними громадської організації «Безбар'єрність», дослідницької компанії «Градус» та Міністерства охорони здоров'я України станом на 2022 рік, в перші місяці повномасштабної війни, 51% українців оцінили стан свого психологічного здоров'я на середньому рівні. 71% опитуваних відчували останнім часом стрес або сильну знервованість. Напруженість, надія і втома є емоціями, що переважають у населення. Напруженість 42%, надія 41%, втома 41%. Для порівняння мотивація і бажання діяти мають лише 14%.
відсотків. Ну і багато інших неоптимістичних статистичних даних, які ви можете знайти і переглянути в описі під цим відео. І це лише дані перших місяців повномасштабної війни. Що відбувається зараз наприкінці 2024 року, я можу лише гадати, тому що ґрунтовних офіційних даних за пізніший час я не знайшов. Тобто я визнаю, що наразі в Україні проблеми психологічного здоров'я існують і мають доволі широкий масштаб. Тому ціль моєї роботи не в тому, аби спростувати їх, а в тому, аби допомогти в запобіганні ще декількох змінних, які можуть деструктивно впливати на ваш психологічний стан та підкріплювати самопригнічення за допомогою самонавіювання. Тому що, на мою думку, до того, що ситуація з нашим ментальним здоров'ям і так критична, так ми ще й живемо в часи, коли будь-які наші пригнічені, фрустраційні чи деструктивні стани медикалізуються. Тобто, коли наші стани, поведінку чи звичайні проблеми починають розглядати як проблеми медичні і робити з них предмет для діагностики, профілактики або й лікування. І під кінець я ще висловлю свою власну думку, чому процес медикалізації в нашому суспільстві до сих пір живе, що або хто йому допомагає зберігати життєздатність та розвиватися. І моїй думці є підтвердження. Наприклад, сучасні західні автори говорять, що поточна система категоріальної діагностики заохочує пацієнта розуміти свій дистрес як хворобу, а не як зрозумілу відповідь на поточну проблему. І додає, що хоча деяких пацієнтів втішають, увага, ярлики, ми вважаємо, що більш науково обґрунтоване та індивідуальне оцінювання може забезпечити глибше розуміння і доступ до спеціалізованих послуг і переваг, якщо це необхідно. Я не просто так попросив вас звернути увагу на слово ярлики, адже воно грає велику роль у нашому дослідженні. Говорячи про те, що авторитетні люди також визнають процес навішування однотипних критеріїв оцінювання на різних людей. Але я не вважаю, що це в усіх випадках якийсь дуже страшний гріх, якщо ми говоримо про медиків, клініцистів, психологів чи психіатрів. Ми зараз говоримо про інших людей. Далі автори ще додають, що погана робота системи психіатричної діагностики демонструє нам, наскільки діагнози є неадекватними моделями реальності. Тому що різноманітні явища, такі як моделі мислення, емоції, фізичні симптоми та поведінка в цій системі були об'єднані разом. І той самий діагноз депресії можна поставити двом особам, які не мають спільних симптомів. На мою думку, це говорить не лише про ярлики в діагностуванні, а й про те, що критерії постановки діагнозу настільки широкі і розмиті, що підстави для діагнозу тієї ж депресії можна поставити абсолютно двом різним людям, які скаржаться на різний і мають абсолютно відмінні симптоми. Діагнози не є стабільними в часі або відтворювальними. Вони не узгоджуються в різних культурах. Вони накладаються один на одного, тому супутня патологія є повсюдною, що робить її безглуздою, продовжують автори. Тобто ми чуємо, що діагнози, які ставляться, є дуже мінливими. Сьогодні діагноз або симптоми є, а завтра їх нема. Вони не є відтворювальними, тобто сьогодні умови для того, щоб поставити цій людині діагноз є, а завтра цих умов немає, вони зникли. І супутня патологія є повсюдною, тобто причини для постановки діагнозу можна знайти будь-у кого, будь-коли і будь-де. Це й робить весь цей процес безглуздим. Ну ясно, що ці критерії далеко не завжди узгоджуються в різних країнах і в різних культурах. Тому одні й ті самі симптоми можуть мати різне тлумачення і сприйняття в різних країнах, регіонах і так далі. Але офіційно обидві людини з цих різних країн чи культур можуть мати діагноз депресії. Незважаючи на те, що ці симптоми можуть мати різну інтерпретацію, як загальнокультурну, так і окремої людини. Тому у професіоналів та дослідників і виникає твердження про те, що діагностування психічних проблем ускладнюється тим фактом, що ідентифікація психіатричних симптомів зазвичай передбачає приписування граничної точки. Таким чином, продовжує автор, ідентифікація симптому депресивного настрою вимагає висновку про те, що зниження настрою є досить стійким і достатньо послідовним, щоб класифікувати його. Отже, який ми можемо зробити висновок, окрім того, що при діагностуванні якоїсь психологічної проблеми у вас мають бути помітні, інтенсивні, повторювальні та сталі симптоми. А такий, що існує ризик того, що задля того, аби поставити вам діагноз, деякі спеціалісти можуть з різних причин, з різних мотивів гіперболізувати ваш симптом, для того, аби ваш набір симптомів мав офіційний статус. До речі, такою самою гіперболізацією можуть займатися і пацієнти, і також з різних мотивів.
Більш того, я би додав, що ці мотиви можуть бути не завжди до кінця усвідомленими. Інші автори, говорячи про діагностику, стверджують, що між поширеними психічними розладами немає пунктів рідкісності, і що багато розладів є грубими групами, що містять дуже гетерогенні синдроми. Мається на увазі, що в одному діагнозі можуть міститися неоднорідні, неоднакові синдроми в складі одного розладу. Нарешті, відмінність між психіатричними симптомами та особистісними рисами також передбачає судження про наполегливість і послідовність. І це створює труднощі в розрізненні між клінічними розладами та розладами особистості. Продовжує Пол Бебінгтон в статті категорії, континууми та зростання психіатричних знань. Тут мається на увазі, що деякі прояви поведінки чи особистісні риси можуть плутатися з якимось розладом. Або ж такі прояви чи риси, які є по природі своїй лише особистісними якостями, можуть змішуватися або кидатися в одну топку з якимось розладом. Приведу власний професійний приклад. Я працюю з дітьми не зовсім нормотиповими, скажімо так. І інколи приходять такі діти, які мають порівняно мало рис чи симптомів аутистичного, наприклад, спектру, але може мати прояви дуже різкі протестної поведінки, яка є взагалі, мабуть, однією з головних причин, чому батьки приводять до нас дітей. У мене в таких випадках виникає питання, для самого себе, чи дійсно оцей прояв поведінки, він витікає з її поставленого діагнозу? Чи навпаки, її діагноз було поставлено виходячи з однієї цієї ознаки, а остання, яка є просто її особистісною рисою. Тому примітка про те, що в діагностуванні потрібна наполегливість і послідовність, вона реально дуже важлива. Про важливість цього нам говорить стаття «Значення змішаної тривоги та депресії для громадського здоров'я за межами поточної класифікації», ціллю якого було визначити значення змішаного тривожно-депресивного розладу для громадського здоров'я та порівняти його феноменологію з тривожними, депресивними та коморбідними тривожними та депресивними розладами в 10-й міжнародній класифікації хвороб. Тобто з тими розладами, які можуть співіснувати один з одним одночасно. Для цього на початку були відібрані найпоширеніші клінічно значущі симптоми серед осіб з кожних з 4 категорій розладів. В результаті було показано, що кожен з 4 класів вище перелічених розладів включав в себе повідомлення про клінічно значущі симптоми, які вже були визначені в цій статті, в кожному кластері симптомів. Тобто один клас симптомів міг бути приписаний до декількох або й взагалі до усіх розладів, які були описані. Наприклад, симптом дистресу включав в себе значну частку і чистої депресії, і чистої тривоги, і коморбідної тривоги та депресії, та майже половину усіх випадків змішаної тривоги та депресії. В кінці ще було зроблено висновок, що цей самий змішаний тривожно-депресивний розлад може становити половину поширених психічних розладів у Великій Британії, де й було проведено це дослідження. Девід Голдберг свою статтю під назвою «Чи придатні офіційні психіатричні системи класифікації психічних розладів для використання в первинній медичній допомозі» починає зі слів: «Дві основні класифікації психічних розладів МКХ-11 і DSM-5 нещодавно були оновлені, але не ясно, чи підходять кожна з них для звичайного використання в закладах первинної медичної допомоги. Психічні розлади описуються так, ніби вони відокремлені один від одного, з чіткими кордонами між ними, і в межах цих кордонів відносно однорідні. Насправді, продовжує він, ні те, ні інше не відповідає дійсності, оскільки між ними безперервний континуум, а в їх межах існує значна неоднорідність». Таким чином, підкріпивши висновки попередньої статті про коморбідність симптомів психічних розладів. А в своїй ранішній статті під назвою «Гетерогенність Великої депресії» той самий Голдберг також критикує DSM за розмитість та надмірне узагальнювання критеріїв оцінювання і говорить, цитата: «Діагноз Великої депресії за DSM ставиться, коли у пацієнта є будь-які 5 з 9 симптомів, і деякі з них є протилежними. Таким чином, пацієнт, який має психомоторну відсталість, гіперсомнію та набирає вагу, оцінюється як такий, що має ідентичні симптоми, і як і інший, який збуджений, погано спить і має втрату ваги». Далі він продовжує: «Симптоми, що виникають як епіфеномени, тобто другорядне явище депресії, не обов'язково потребують такого ж спектру втручань, як коли подібні симптоми виникають у людей без депресії, але вони потребують певної допомоги. Варто також пам'ятати, що говорити людині про те, що вона має численні психічні розлади, одночасно стигматизує та дещо пригнічує». Я ще подумав, що тут дуже органічно буде виглядати стаття про один єдиний діагноз, а саме синдром тілесного дистресу, який зміг охопити відразу 10 діагностичних категорій соматичних розладів. А закінчується стаття Голдберга наступними словами: «Можливо, це політично важливо висловлювати такі спрощення лікарям у загальному медичному середовищі, але це зручна фікція».
Боже, бережи українські науки. Можна? Добрий день. Добрий день. Можна? Сідайте. Куди? Туди. Розповідайте. У мене депресія. Отже, що ми маємо, виходячи з вищеописаної літератури? Розмитість класифікації хвороб, навішування ярликів, коморбідність симптомів, узагальнення критеріїв оцінювання і так далі. Все це створює з одного боку складність діагностування конкретного розладу в професійних колах, а з іншого надмірну, а в деяких випадках, можливо, і деструктивну, спрощеність у діагностуванні або самодіагностуванні психічних розладів. Для звичайного пересічного громадянина мається на увазі. Аби кожного разу не повторювати всі ці ознаки, пропоную в нашій роботі об'єднувати їх одним словом незглибимі, тобто ті, між якими дуже тяжко або неможливо провести межу. Отже, на мою думку, ця незглибимість діагностування дає нам те, що психічні розлади стають зрозумілішими для пересічного громадянина. Тобто, звичайна людина без відповідної освіти тепер знає, що на цьому світі існують якісь психічні розлади, які можуть бути небезпечним для нього, деструктивно впливати на його сферу здоров'я, сферу кар'єрну, сферу особистого життя, творчу сферу і так далі. Більше того, він знає, як це приблизно можна ідентифікувати, як назвати і куди можна звернутися для корекції. Але є і друга сторона такої обізнаності. А саме така, що люди, особливо без відповідної освіти, можуть стати хворими не через ОКР, депресію, тривожність чи інші розлади, а саме через незглибимість останніх. Тобто, коли така людина, не знаючи усіх нюансних моментів сфери психології, починає медикалізувати свій звичайний емоційний стан. І навіювати собі якийсь розлад через ту ж саму незглибимість розладів. Про цю сторону ми далі і поговоримо. В статті під назвою «Продаж хвороб, фармацевтична промисловість, розповсюдження хвороб» Рей Мойніхан та інші автори говорять про те, що фармацевтичні компанії спонсорують захворювання та рекламують їх серед тих, хто призначає ліки, і хто їх вживає. Можна заробити багато грошей, якщо казати здоровим людям, що вони хворі. Деякі форми медикалізації звичайного життя тепер краще описати як розповсюдження хвороб, розширення меж виліковної хвороби з метою розширення ринків для тих, хто продає та надає лікування. У багатьох категоріях захворювань виникли неофіційні альянси, до складу яких входять співробітники фармацевтичних компаній, лікарі та групи споживачів. Ці альянси, які нібито займаються підвищенням обізнаності громадськості про недостатньо діагностовані та недостатньо виліковувані проблеми, мають тенденцію пропагувати погляд на особливий стан як на поширений, серйозний і той, що піддається лікуванню. Інформація, яку ви далі почуєте, може здаватися вам дикою через те, що вона йде врозріз з тим, що ви чули останні декілька років або й взагалі все своє свідоме життя. Але подібних статей дуже багато, просто вони завжди пролітали мимо фокусу нашої уваги, який усі ці роки був доверху заповнений наративами про те, які ви всі хворі і нещасні. Про те, що насправді ви усі талановиті і перспективні, але вашому успіху заважає ось ця хвороба, напавши зненацька на вас через екрани Ютубу, Тіктоку чи Інстаграму. Адже люди, які говорять вам про це, теж подолали цю проблему за допомогою спеціальних послуг, і що саме через це вони стали такими успішними. Але на декілька хвилин дайте вашому розуму відійти від того апарату конденсації соплів, до якої вас прикували ваші критично мислячі наукпопери, і слухайте далі. Західні журналісти вже
давно почали публікувати роботи з критикою медикалізації проблем зі здоров'ям, як фізичним, так і психічним. Наприклад, у 2002 році журналіст Брендан Кернер опублікував статтю під назвою «Розлади на замовлення». Фармацевтичні компанії придумали нову стратегію маркетингу своїх ліків. Спочатку вийдіть і знайдіть нове психічне захворювання, а потім проштовхніть таблетки, щоб вилікувати його. Як ми зараз бачимо, просунулося успішно таке явище, як генералізований тривожний розлад, або ж ГТР. Я впевнений, ви всі про нього чули. Чутки про приховану епідемію почали поширюватися навесні 2001 року. Місцеві випуски новин по всій країні повідомляли, що близько 10 мільйонів американців страждають від невідомої хвороби. Глядачів закликали стежити за симптомами – занепокоєнням, втомою, дратівливістю, м'язовою напругою, нудотою, діареєю, пітливістю тощо. Тією хворобою і був ГТР. Друковані видання були заповнені історіями про молодих жінок, яких мучили турботи про гроші та чоловіків. Одна з таких жінок сказала: «Для мене це вимагало в 10 разів більше зусиль, ніж для будь-кого іншого». Тобто ви вже бачите, наскільки ці симптоми розмиті. Хіба кожен з вас не відчуває занепокоєння, втому, м'язову напругу кожного дня? Звичайно відчуваєте, бо це нормальна реакція організму. Ви можете працювати цілий день, ви можете спати до 14 години дня, ви можете цілий день грати в теніс. Але в кожному з цих випадків ви можете відчувати і занепокоєння, і м'язову напругу, і втому. Це ніяк не означає, що у вас розлад. Ну а про випадки, коли жінкам приписували ГТР, тому що їх мучили думки про гроші та чоловіків, це смішно. Тим більше порівняння до суб'єктивного порівняння суб'єктивних станів, для мене це вимагало в 10 разів більше зусиль, ніж для будь-кого іншого. Я навіть коментувати не буду. Але як ви думаєте, з чим був пов'язаний такий різкий вибух популярності ГТР, що аж заповнило усі ЗМІ в Америці? Справа у тому, що 16 квітня 2001 року Управління з контролю за продуктами і ліками США схвалило антидепресант Paxil для лікування ГТР. Але на той час ГТР був маловідомим захворюванням. Згідно з дослідженнями 1989 року, лише 1-2% населення були у зоні ризику. Тому компанії довелося підвищувати авторитет ГТР, аби отримати прибуток від нового препарату. Відповідно, якщо вірити статті, то після цього і почалася паніка в ЗМІ. До речі, як це було з відео про цифрову залежність. Хто не дивився, посилання в описі буде. Безліч заяв від хворих і купа несуразних, притягнутих за вуха симптомів. Таким чином, в нашу колекцію захворювань, про яке зараз знають, мабуть, усі, міг додатися ще й генералізований тривожний розлад, який зараз ставлять як і професійні психологи, психіатри, так і звичайні люди самі собі. Журналіст Рей Моніган в статті під назвою «Створення хвороб. Жіноча статева дисфункція» розповідає про те, як схожим чином створювалася інша відповідна хвороба. В ній він розповів про те, що група дослідників, які мають зв'язки з фармацевтичними компаніями, зустрілися, аби обговорити створення і визначення нової хвороби. Для того, аби створити і продавати ліки від неї. Зустріч відбулася в 1997 році, де дослідники, клініцисти та представники фармацевтичних компаній зустрілися у готелі, аби обговорити нову хворобу – жіночу сексуальну дисфункцію. А через 1,5 року відбулася перша міжнародна конференція, яка була направлена на узгодження консенсусу щодо жіночої сексуальної дисфункції, яку вони і досягли. У доповіді на цій конференції було сказано, що, цитую, «Сексуальна дисфункція у жінок дуже поширена, але недостатньо чітко визначена чи зрозуміла». Далі в 1999 році журнал JAMA опублікувала статтю під назвою «Сексуальна дисфункція у Сполучених Штатах. Поширеність і предиктори», де було описане дослідження методом опитування, яке показало, що 43% жінок і 31% чоловіків США мають сексуальну дисфункцію. Але найцікавіше те, за яким принципом формувалася ця статистика. В цьому опитуванні було всього 7 питань. Наприклад, першим питанням було, чи була у вас відсутність займатися сексом за останні 12 місяців. Або, чи була у вас за ці 12 місяців надто швидка кульмінація чи еякуляція. І якщо на одне з цих питань була відповідь «так», то цю людину включали в список людей з сексуальною дисфункцією. Причому зрозуміло, що це опитування не є серйозним чи професійним дослідженням, яке могло б мати якусь наукову вагу. Але воно показує, наскільки якась одна хайпова хвороба, одна хайпова тема може заповнювати увесь медіапростір і будувати паніку, опираючись хоч на експертів, хоч на якісь дитячі абсолютно опитувальники на вулицях. Але не дивлячись на все вище описане, все одно були клініцисти і медики, які на повному серйозі обговорювали сексуальну дисфункцію
у жінок та чоловіків. Щоправда, до речі, при пошуку я помітив, що деякі автори повидаляли свої статті на цю тему, а це теж може про щось говорити. Ну, якби чи треба пояснювати, що коли людина пасивна чи там незадоволена своїм сексуальним життям, своєю сексуальною сферою, то це не завжди означає якийсь розлад. Тобто, знову ж таки, якщо вірити статті, то ми можемо відслідковувати деяку штучність у розповсюдженні паніки про хворобу. До речі, якщо ви чули про синдром неспокійних ніг, то у цього автора є і про це стаття. Я не буду вдаватися в деталі, але суть така ж, як і сексуальною дисфункцією. Поширення проблеми через ЗМІ нового захворювання, нова паніка, нова фармацевтична компанія, новий чудодійний препарат. Я, до речі, сам далі почав перевіряти, чи це реально, бо я ніколи над цим не задумувався, як над якоюсь проблемою. Мені це не заважало, навпаки, допомагало засинати. І лише десь місяць тому мені сказали, що в світі це вважається, хворобою. Я реально знайшов не одну статтю, виявляється їх багато, про те, що є спеціально розроблений препарат для лікування синдрому неспокійних ніг. Вдумайтеся ще раз, препарат для того, аби ви не рухали ногами в ліжку перед сном. Хіба це не виглядає як рофл або сюжетна арка фільму «Ідеократія»? Пам'ятаєте, як в цьому фільмі була віха про те, що весь бізнес захопила компанія-монополіст, яка виробляє енергетики, і для того, аби їх продавати більше, вони почали пропагувати те, що поля з посівами треба поливати виключно цими енергетиками. Отже, ви можете сказати, що інформація, яку я тільки що привів, звучить дико і взагалі схожа на якусь теорію заговору. Якщо хтось із вас знайде обґрунтовані доведення для спростування тих статей, то мені буде цікаво подивитися на це з іншого боку, не іронічно. Але що ми зараз можемо побачити реально своїми очима? А те, що ці незглибимі симптоми, а саме розмитість класифікації хвороб, навішування ярликів, коморбідність симптомів, узагальнення критеріїв оцінювання розладів і штучність розповсюдження хвороб, могло створити дуже зручний фундамент для заробітку грошей, якщо і невеликих корпорацій, то наших з вами улюблених блогерів. Нарешті ми добралися до цвяхів нашої роботи. Хто мешкає в Ютубі, Інстаграмі чи Тіктоці хоча б час від часу, мабуть, неодноразово зустрічав різного роду блогерів, які зараз дуже активно просувають декілька відомих платформ для психологічної допомоги. Вони можуть здаватися вам дуже авторитетними і розумними, і успішними, вони можуть навіть бути справжніми спеціалістами в своїй сфері. Вони можуть вам розповідати про свій досвід роботи з психологом. Більше того, можуть розказувати, що у них теж були якісь розлади, і що вони стали успішними через те, що побороли цю проблему. Тож і вам треба. Оточення, постійні негативні саморозмови, зацикленість на проблемах майбутнього, постійний аналіз мільйонів ситуацій, покупок, планів. Таке надмірне роздумування може бути лише одним із симптомів більш серйозного розладу. Це не означає, що з вами щось не так, або ви якісь браковані, або що з вами все погано. Це може, наприклад, означати, що у вас тільки починає зароджуватись генералізований тривожний розлад, ОКР, депресія. І оцей перший період – це найкращий час, щоб не допустити їх подальшого розвитку і швидко повернутися до нормального класного життя. Трохи вам особистої відвертої історії. Я вже якось згадувала, що в мене є генералізований тривожний розлад, ГТР. Це офіційно. І я звернулась в психотерапію якраз на тому потрібному початковому етапі. Це допомогло мені і швидше вирішити цю проблему, і легше її пройти. Я не страждала роками, не сходила з розуму, перш ніж почати це все вирішувати. Моєю першою ознакою, яка тоді мене мучила, було якраз надмірне обдумування. Я постійно уявляла майбутні страшні сценарії, план дій, як з ними справитись. І це почало вже потроху впливати на якість мого життя, тому що велика частина дня мого була в тривозі. Тому, щоб швидко і вчасно знайти класного спеціаліста, з яким вам буде комфортно, я нагадаю, що моїми постійними партнерами є сервіс Майком. Тільки переходьте за посиланням, будь ласка. А в деяких або й в багатьох випадках ми бачимо, як такий контент робиться лише через те, щоб вставити туди рекламну інтеграцію платформ психологічної допомоги. Ось, наприклад, відео однієї наукпоп-блогерки під назвою «Що робити, якщо нічого не хочеться», де розповідається про 4 кроки, як побороти апатію. І по оригінальності тих порад видно, заради чого було зроблене те відео. Тому що його суть можна було помістити в декілька секунд. У кожного із нас, на жаль, в якийсь момент наступає період, коли життя вирішує проїхатись по тобі. І в якийсь момент ти просто прокидаєшся зранку і розумієш, що
ти нічого не хочеш. Також часом найефективніша дія, яку ти можеш зробити для своєї цілі, для свого життя, це відпочити. Крок 2. Після того, як ви здались, попіклувались про себе морально, пожаліли себе, можливо, швидше за все, у вас з'являться хоч якісь мінімальні сили, щоб попіклуватися про себе і фізично. Це саме той момент, коли потрібно робити мінімальні, і це дуже важливо, що вони мають бути маленькі, але ефективні дії. Ми беремо за правило просто дивитись на сонячне світло щоранку на 10 хвилин. Третя дія – це ми перестаємо надміру стимулювати наші рецептори дофаміну. Це гортання стрічки в інстаграмі, взагалі будь-якій соцмережі, дивитись серіали, це їсти солодку жирну їжу, це ігри, все, що стимулює дуже активний викид дофаміну. Четверте – це прогулянки і рух. Спробуйте взяти собі за правило щодня виходити на вулицю і гуляти хоча б 10-15 хвилин. Дуже часто апатія є просто одним із симптомів важкої депресії. Якщо ви сумніваєтесь і думаєте, що можливо у вас може бути цей стан, або якщо ви просто знаєте, що він у вас якийсь затяжний, то я рекомендую вам пройти просто тест на шкалу депресії Бека. Я лишу на нього посилання просто під відео, це безкоштовно, зайдете, пройдете, і якщо він вам покаже показник більше за 19, це час звернутися до спеціаліста. І я прошу вас, зробіть це. Якщо у вас немає свого психотерапевта, ви можете знайти його на Майнкамп. Ну а в інших випадках цей процес має взагалі абсурдну форму. Ось чувак, кефірний, викотив псевдоінтелектуальне відео про те, як в сучасному світі романтизують психічні захворювання. Сьогодні може здатися, що усі остаточно подуріли. Люди ставлять один одному діагнози по відео з Тіктоку. Легкий смуток називають депресією, дух приписується усім неуважним людям. А біполярний розлад – це щось про швидку зміну настрою. Давайте глибше розберемось, чому ж людям так подобається приписувати собі mental issues, та як ментальні хвороби перетворилися ледве не на тренд. Сьогодні поговоримо про романтизацію психічних розладів. Така романтизація доволі часто тісно пов'язана зі стереотипами, які можуть виглядати як позитивні, хоча насправді лише розмивають справжній стан речей і заважають нормальній репрезентації хвороби або розладу. Окрім банальної відсутності розуміння, наскільки серйозними можуть бути проблеми з психікою, у сучасному суспільстві стало легше відкрито говорити про психічні розлади, що само по собі є позитивним. Але також це призводить до надмірного спрощення і романтизації серйозних тем. В свою чергу в соціальних мережах цим дуже вдало користуються. Інстаграм, Тікток та інші платформи схожого кшталту часто містять контент, який зображає психічні розлади як щось модне або навіть бажане. Але ясно, що гривню за принципи не купиш, тому ми в цьому відео бачимо рекламу того ж самого. У випадку, якщо ви справді відчуваєте себе не ок, тривожитесь за свій стан і хочете позитивних змін у житті, варто звернутись до дійсно кваліфікованого і перевіреного спеціаліста особисто. І завдяки платформі Майнкамп Ви тільки уявіть цей маразм. Чел критикує розповсюдження медіа за романтизацію психічних розладів і в цьому ж відео рекламує сервіс психологів. Це те ж саме, аби я зараз 30 хвилин вам втирав за медикалізацію, а потім в кінці зробив рекламу Майнкамп. Норм? Усі посилання будуть в описі, так що можете самі перейти і переконатися. Але проблема заключається в тому, що ні один з тих блогерів, у яких я бачив подібну рекламу, не був хоча б якось віддалено пов'язаний зі сферою психології. Вони не можуть знати усіх тонкощів протікання якихось емоційних станів, тонкощів діагностування, профілактики і лікування. Відповідно, є ризик, що їх поради можуть бути нерелевантними вашому емоційному стану чи запиту. І це я ще не врахував той факт, що їхні поради це навіть не поради, це просто рекламна інтеграція. Відповідно, першочерговою ціллю і першочерговим мотивом цих порад не є бажання допомогти вам. Першочерговим мотивом є їх грошова винагорода. І я ще раз повторюсь, що не маю за мету відмінити усю сферу психологічної допомоги чи спростувати ефективність або знецінити ваші проблеми. Никогда не стесняйся. Бухать, курить – это круто. У багатьох з нас може виникнути ситуація, з якою ми самі не в змозі будемо впоратися. Тоді такі платформи можуть виявитися справді корисними. Я лише хочу застерегти вас від зливання ваших грошей і вашого часу в трубу через те, що хтось хоче на вас заробити, або й взагалі від того, аби авторитетність ваших блогерів не сприяла медикалізації ваших звичайних емоційних станів. Знову ж таки, лише через те, що комусь треба заробити гроші, використовуючи для цього незглибимість симптомів. Навряд чи вони приділяють уваги і турботи про ваше ментальне здоров'я стільки, скільки б вони його приділяли без рекламної інтеграції. Давайте дивитись правді в вічі. Хто слідкує за мною давно, вже, мабуть, встигли побачити те, скільки блогерів, на яких ми робили реакції, хворіють на усілякого роду психічні розлади. І чомусь
Ці історії завжди супроводжуються рекламною інтеграцією відповідних платформ. І подекуди їх історії реально нагадують ті історії, ті опис жінок з дитячими проблемами, тяжкістю думок про чоловіків і гроші. Такі ж діагнози і симптоми, які просто неможливо перевірити через відсутність в якості доказу хоча б якоїсь справки чи того, що вони хоча б дійсно ходили до того психолога. Все просто звужується до балачок, а ви вірите. Круте у вашого лобі критичне мислення. Глімеромісери. Hello. Привіт. Я вирішив нашу проблему. Що це? Це, коротше, справка. Я сьогодні проходив тест, був у терапевта і мені поставили офіційно депресію тяжку. Тепер я буду отримувати пособі, коротше, гроші кожен місяць. Тобто я тебе знову буду забезпечувати?